Україна завершила збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Урожай став рекордним за всю історію України. Ціни на хліб повинні падати, проте ситуація на внутрішньому ринку протилежна. Чому хліб продовжує дорожчати, розбиралась Наталя Макогон. Україні на рік для забезпечення потреб споживачів потрібно близько 5 мільйонів тонн пшениці. Ще близько 3,5 мільйонів тонн заготовляється для наступної сівби та для годівлі худоби. На виробництво і макаронів, і хліба в середньому витрачається за рік близько 5 мільйонів тонн. Нам достатньо мати 7-8 мільйонів тонн, щоб забезпечити внутрішнє споживання саме в пшениці. Ціна ж на хліб лише на 40% складається з вартості пшениці. Все інше становлять ціни, зокрема на олію, цукор та енергоносії. До вересня місяця енергоносії газ подорожчав більше, ніж 4,5 рази. Це все складові, від яких залежить кінцева ціна хліба. Фермер сьогодні, він орієнтується на ціну в порту. За словами експерта, навіть при рекордному врожаї зернових ціна на хліб не знизиться. В теперішньому сезоні, я думаю, мінімум на чверть, а то й на третину зараз хліб подорожче. І хоча різкого стрибка в ціні не відбудеться, проте щомісяця буханець буде дорожчати приблизно на 40 копійок. Наталя Макогон, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».